прямому ефірі на каналі ТВ5 новини. У студії Кіра Увес. Вітаю. У Запоріжжі завершилась 30-та позачергова сесія обласної ради. У залі засідань перебуває наш кореспондент Анастасія Остапенко. Вітаю, Анастасія. Що відбувається, що відбулось на сесії та які питання розглянули депутати? 30-та позачергова сесія Запорізької облради почалася вчасно об 11-й ранку. На порядку денному було 35 питань. Більша частина з них – це кадрові, інша – бюджетні. Станом на цю годину депутати розглянули 33 питання. Зокрема, затвердили антикорупційну програму на 2019-2020 роки. Внесли зміни до програми розвитку освіти, програми «Питна вода» та регіональної програми будівництва, реконструкції та модернізації об'єктів інфраструктури області. Окрім цього, депутати внесли зміни до обласного бюджету на поточний рік. Чимало часу пішло на обговорення роботи Департаменту капітального будівництва Запорізької облдержадміністрації. За словами депутатів, протягом останніх декількох років на території області не завершено жодне будівництво. Ще два питання на цьому засіданні не були розглянуті, адже після перерви кількість депутатів не дала змогу продовжити засідання. Тож ці питання розглянуть вже на наступній сесії. Студія. Дякую. Це була Анастасія Остапенко. Вона слідкувала за перебігом подій на 30-й сесії Запорізької обласної ради. В Олександрівському районі Запоріжжя продовжують ремонтувати тротуари. Сьогодні розпочали роботи у провулку Хортицькому. Тут, за інформацією підрядника, жодного ремонту не проводили майже 25 років. У нас тут об'єм дуже маленький, 220 квадратних метрів. Демонтуємо тротуарне полотно, яке прийшло в негодність. Ну, виконують роботи, я думаю, ми в понеділок вже закінчимо цю роботу. Вот асфальтным покрытием у нас нет подготовки. Мы будем выполнять щебню, песчаную смесь, укладываем под низ, ставим поребрик, потом делаем подушку из песка и укладываем тротуарную плиточку. Під час першого етапу робіт в Олександрівському районі вже відремонтували близько 2000 квадратних метрів тротуарів. На другий етап виділено 1 мільйон гривень. Цього вистачить, аби відновити близько 1000 квадратних метрів пішохідних доріжок. Плановий ремонт тротуару, він запланований ще з початку року, цей тротуар. Зараз дійшли до цього участка. Тобто не забувайте, що дорожне покриття в цьому переулку Хортицькому відсутствує взагалі. 200 тисяч гривень. Стоимость это с проектом, с технадзором, все полностью. Сами работы около 180 тысяч. Розвиток та розбудова. У Запоріжжі відбувся другий всеукраїнський урбаністичний форум. Екологи, представники влади, громадські активісти обговорили проблеми і перспективи розвитку міст України. Подробиці розкажуть мої колеги. Протягом двох днів у Запорізькому краєзнавчому музеї активісти говорили про розбудову міст. Загалом долучилися до заходу понад 100 спікерів з різних міст України. В межах урбан-форуму відбулись дискусії, виступи та екскурсії. Аби охопити більше тем, організатори використали різноманітні формати. Це такий формат, він так і називається, перша куча, 20 слайдів, кожен по 20 секунд, і того займає менше 7 хвилин. Задача таких презентацій – познайомити коротко з ініціативами, або з ідеями, або з людьми, для того, щоб всі, хто сидять в залі, дізналися, хто перед ними, і потім могли продовжити спілкування вже в індивідуальному форматі. Під час презентації ділилися досвідом та ідеями. Голова громадської організації «Екосенс» Тетяна Жавжарова свій виступ присвятила питанням відтворення чистої електроенергії у містах. Ми якраз на цьому заході розповідали про важливість відновлюваних джерел енергії, таких як сонце, вітер, для того, щоб міста були більш чистими, для того, щоб довкілля було більш комфортним. А ось Запорізький центр управління інформаційними технологіями представив свої досягнення – впровадження системи Smart City Запоріжжя. І ми сьогодні презентували наші ідеї, ті, що ми реалізували, і ми їх окреслюємо як Smart City Запоріжжя. Була низка заходів, які ми впроваджували, низка тем, які ми впроваджували впродовж двох останніх років. Це і міський контакт-центр, це прозорий бюджет, громадський бюджет, електронні петиції. У планах поглиблення співпраці комунальних служб з правоохоронцями. Ми працюємо зараз над тим, щоб створити міський ситуаційний центр, який би якраз і забезпечував керування міста правоохоронними органами, з комунальними службами. Учасники форуму кажуть, не менш важливими за презентації корисних ідей є неформальне спілкування з фахівцями, під час якого можна отримати відповіді на конкретні питання.
Ну, такі форуми важливі, перш за все, як комунікаційний майданчик, як можливість поговорити, там, підійти, наприклад, до керівника департаменту Запорізької міської ради чи до інших міст, послухати їх досвід, поставити питання конкретні. З цим погоджується учасниця форуму з Кривого Рогу Оксана Бабушенко. Працює в управлінні економіки виконавчого комітету Криворізької міськради. Каже, у виступах почула багато цікавого, тож окремі ініціативи спробує запровадити і у своєму місті. Там було питання, що стосується смарт Запоріжжя. Я можу сказати, що там є, ну, у нашому місті також є всі ці практики, які запроваджені у вас, але є, звичайно, якісь свої актуальні акценти, тому я думаю, що трошки ближче, ніж 6 хвилин, які були на «Я знайомлюся», і, звичайно, будемо також приймати, можливо, щось у себе таке подібне запровадження. Денис Кузнецов, Дмитро Сахно, ТВ5. Вихованці футбольної школи з Дюшор «Металург» заявили про себе на всю Україну. У фінальній частині чемпіонату першої ліги вони оформили чемпіонство. Тепер з нагоди перемоги для хлопців будуть облаштовані нові футбольні поля. Як зустрічали переможців, бачив Руслан Новицький. Найтепліші обійми, посмішки, повітряні кульки і приємні слова привітань. Так зустрічали справжніх чемпіонів. Команда вихованців з Дюшор «Металург» Ю-17 стала чемпіоном України. Футбольних героїв першим на вокзалі зустрічає депутат Запорізької міської ради Ігор Чумаченко, який підтримує цю команду. Отлічне відчуття, отлічне відчуття. Ощущение эйфория сумасшедшее, всем очень понравилось, никто не мог поверить до конца, что мы это сделали. Все были очень довольны, наверное, всю ночь гуляли все пацаны в этом, не мог никто уснуть, всем было просто супер. У такому ж піднесеному настрої цих хлопців проводжали на фінал 4-х першої ліги. Вже тоді всі були впевнені, що до Чернівців їдуть виключно за чемпіонством. Мой сын, насколько был уверен, он и мне эту уверенность вселил. Он говорит, папа, мы займем первое место. Я говорю, сынок, я верю вам, футбольный бог на вашей стороне. Когда они еще играли в группе, да, они были на третьем месте. Оставалось две игры. И он говорит, папа, мы займем первое место. І вони зайняли перше місце. У півфінальному матчі ці хлопці перемогли Миколаївську з Дюшор у серії пенальті, а в фіналі в основний час розібралися з представниками футбольної академії міста Мукачева 2-1. Окрім кубка і чемпіонських медалей, приз найкращого голкіпера турніру дістався запорізькому воротарю Владиславу Верескуну. Матчі були дуже тяжкі, реально. Побіділи за счет самоотдачі, за счет огромного желання. Ребята знали, сколько они прошли, сколько труда отдали, пота пролилось. Просто, наверное, хотели больше, чем все остальные. И заслужили. Як і обіцяв Ігор Чумаченко, з нагоди перемоги команди у чемпіонаті України прямо на вокзалі хлопцям вручили сертифікат на розробку проєктно-кошторисної документації на реконструкцію футбольного поля з Дюшор «Металург». Ця победа дійсно вам принесла успіх. Тобто ми будемо розвиватися і підтримувати вас ще далі і далі і далі. Согласні чи ні? На черзі централізоване фінансування з Дюшор «Металург». Школа стане комунальною установою, а завдяки новому полю прийматиме фінальні матчі чемпіонату дитячо-юнацької футбольної першої ліги у Запоріжжі. Руслан Левицький, Ігор Бахіркін, ТВ5. Яскравими фарбами та вогняним шоу відзначили у Пологах День молоді. Третій рік поспіль свято влаштовують на зеленій зоні відпочинку, де пологівці співають, танцюють та кидають один в одного різнокольорові фарби холлі. Докладніше про святкування у наступному сюжеті. Треба все спробувати. Ну, попутешествувати. Жити, як хочеш. Жити в кайф. Да. Отримувати насолоду від життя і у будь-якому віці відчувати себе молодим закликають пологівці. День молоді зібрав сотні людей різного віку. Вже третій рік поспіль цей день відзначають весело, яскраво і кольорово. Пологівцям полюбився фестиваль «Холлі», тож і цьогоріч він став частиною святкування. Близько 100 кілограмів спеціальної фарби учасникам патріотичного молодіжного фотоконкурсу роздали безкоштовно. Ще кілька десятків кілограмів пологівці придбали на ярмарку. Дуже багато красок, жовто-блакитний, як ти пускав. Дуже цікаво, блискуть.
маски, это очень весело, все тут ходят разноцветные. По-моему, это очень классный праздник. Фарби додають настрою, а на святковій сцені тим часом виступають юні артисти обласного центру патріотичного виховання молоді. Підготували для гостей свята пісні, акробатичні номери, запальні танці. Не тільки виступають, а й отримують нагороди. У Пологах є традиція у День молоді відзначати активних, талановитих, спортивних, розумних та успішних. Дуже приємно сьогодні на конкурс «Молодь року» було представлено 45 людей нашої молоді, дівчата і хлопці, які досягли величезних успіхів у розвитку своєї творчості, у спортивних досягненнях, в них величезні є. Вони стали чемпіонами України, чемпіонами світу. Це дуже приємно. А у цьому наметі пологівську молодь закликають розважатися з розумом. Центр соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді нагадує про здоров'я і відповідальність. Підтримуємо молодь, вітаємо зі святом, пропагандуємо здоровий спосіб життя, профілактику соціально небезпечних хвороб. З метою саме цього у нас безкоштовна роздача контрацептивних засобів. Ну і ті, кого цікавить по соціальним напрямкам, прийомні сім'ї, патронат. З настанням темряви на Пологівців очікує сюрприз від організаторів свята – вогняне шоу від учасників театру «Вогню Магай» із Запоріжжя. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Пологи, ТВ5. Абітурієнти з Криму можуть вступати до українських вищих навчальних закладів за спрощеною системою. Для цього у південних областях України, а також у Києві та Львові, створені освітні центри «Крим-Україна». Перелік адрес та контактів цих установ можна знайти на офіційному сайті Міністерства освіти і науки України. Цей центр створений спеціально для того, щоб абітурієнт, який наразі не має документу державного зразка про повну загальну середню освіту, отриману в Україні, щоб він отримав цей документ і мав змогу вступити за державним замовленням. Тим більше, що не завжди випускники з Криму можуть зареєструватися на зовнішнє незалежне оцінювання, скласти ці екзамени, в першу чергу, тому що вони не можуть приїхати. Співробітники центру направляють випускників з Криму складати два державні екзамени з української мови та історії України до однієї зі шкіл. Потім мають здати ще один профільний іспит в обраному навчальному закладі. З отриманими результатами вступники зможуть змагатися за бюджетне місце. Квота для студентів з Криму на держзамовлення складає 20%. Щороку, починаючи із 2014-го, коли Крим було анексовано, зокрема до Запорізької політехніки вступили 4-5 студентів з Криму, кажуть у приймальній комісії. Цьогоріч поки звертались тільки телефоном за консультацією. Почав працювати він з 3 червня цьому році і буде продовжувати працювати до 26 вересня. Для вступу за державним замовленням випускники Криму можуть подавати документи до 19 липня. Після рекомендації до зарахування, яка проходить після 20 липня, ці вступники вже, абітурієнти, будуть зараховані, зазвичай, за державним замовленням. Якщо людина бажає вступати на навчання за кошти фізичних і юридичних осіб, то це можна зробити до 26 вересня. Дивіться детективний серіал «Міс Марпл» за кілька хвилин на каналі ТВ5. Це була остання інформація. Більше на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Побачимось о 17:00.